Вітаю, шановні. Сьогодні ми зібралися поспілкуватися, як працювати в Canva. Навіть не очікували, що буде такий ажіотаж, така зацікавленість після нашого відео, як створювати певні продукти, освітні продукти в цьому інструменті. Тож, будемо продовжувати цю рубрику. Ми запросили пані Жанну. Пані Жанна з нами. Вітаю. Вітаю вас. Будь ласочка, який у вас є на сьогодні яке є на сьогодні питаннячко? Доброго дня. В першу чергу хочу дуже подякувати вам, пані Ірино, за попередній такий урок. Мені дуже допомогло, створила багато презентацій нових, і виникла нова ідея створити картки на екологічну тему, на екологічні проблеми. Але щоб вони були і українською мовою, і англійською. Чи це можливо зробити в Canva? Так. Ну, давайте будемо, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. То давайте я спробую поділитися своїм екраном. Ми подивимося, які є шаблони, як ми можемо реалізувати ці дидактичні картки на екологічну тематику, і потім я віддаю вам бразди правління, Управління. ви спробуєте самостійно зробити подібні свої дидактичні матеріали. Ну, якби я з нуля, як то кажуть, я думаю, що подивилася б шаблони і написала еко, можливо. Шаблони еко або екологі, щось таке. І подивилася би, що нам пропонує цей ресурс. Я перший раз тут, то, можливо, не відразу можу щось знайти. Будемо шукати потім в іншому, іншим методом. Але ось ми переглядаємо багато інфографіки, плакати. Але для створення дидактичних карток, ну, не можна сказати, що щось так підходить однозначно. Таких, щоб пустих. Добре, давайте змінимо. Пишемо картки. Якщо ми написали картки, cards, то ми бачимо, що шаблонів, ну, наприклад, те, що ми можемо використовувати безкоштовно. Ось тут пропоную дидактичну гру безкоштовно, можна розглянути. І тут ми можемо вставити, наприклад, свої картки. Як один із варіантів, чому би і ні. Там, де іконка, коронка, то це або в проверсії, і кожен педагог може подати заявку, і Canva відкриє вам безкоштовний доступ, якщо ви працюєте в школі. То можна це зробити. Такий запит, надіслати документ, який підтверджує, що ви працюєте дійсно в школі, вам відкриють цю опцію, тобто ви можете безкоштовно, необмежений час використовувати все, що є, які зображення є в цьому ресурсі. Так, ну, далі ми. Я думаю, відходимо від того, що нам потрібно. Ось це все з іконками.
Ну, давайте візьмемо цей шаблон, налаштувати шаблон як варіант, скажімо. Далі, якщо нас не дуже задовольняє, кольорова гама, то ми можемо змінювати кольори так, як нам цього. Ми можемо зробити навіть різнокольорові. Ага, бачу. Тобто ця буде така, інша буде ось. Супер. Тобто це можна налаштувати так, як ми. Якщо це еко, то може багатенько такого зеленого, різних кольорів можна. Відтінків. Так. Можливо. Я трішечки збільшу шаблон. Далі, як можна наповнення зробити? Наприклад, якщо ви вже запланували певні якісь ілюстрації, інфографіку, то ви можете прописувати, наприклад, якщо це у нас, ми натискаємо елементи. Дивимося еко, і що нам запропонують фотографії, і є такі графіка. Ну, наприклад, що ми тут бачимо? Ну, ось фотографія, що ми піклуємося про дерева. Да? Що Так. тиснемо, то ця фотографія стає ось така велика і закриває все. Як можна це зробити, щоб ця фотографія не була, а одразу ставала такого формату, якою потрібна нам ця, наприклад, ось ця рамка? Для цього нам тут потрібно в елементах знайти фрейм. Тобто ми беремо ось така з різні такі рамки, і нам потрібно, щоб була рамка прямокутна. Ось ми написали, що нам потрібна прямокутна рамка. Навіть не прямокутна, а квадратна, да? Але я хочу. Ось, дивіться, ось квадратна рамка з таким. Це ми можемо. З такою хмаринкою це ми можемо прибрати. Ніколи не думала, що коли щось робиш і говориш, це легко. І коли ми вставили цю рамку, ми можемо її продублювати, дублювати або Ctrl-C, Ctrl-V. Всі ці рамки однакового розміру. Шаблон видаляємо, всі картки видаляємо. Далі. Дублюємо. Не дивимося на цю поки картинку. Виставляємо по лініям. Ви бачите, ось тут, Да. коли я починаю рухати, то мені кажуть ось такі допоміжні лінії, які допомагають виставити в правильному розташуванні позицію. І далі ось ця перша картинка, я її просто підтягую до рамки, і вона стає такого Супер. розміру, як ця рамка. Не потрібно не обрізати, все робиться автоматично. Так, тут ми так. І таким чином ми створили ось такі. Давайте виставимо їх всі. О, всі стоять на цих місцях. І є бажання підписати, правильно? Так. Щоб був напис, так. Тоді нам потрібно натиснути текст, додаємо,
Можна садити нові дерева. Можна Можна. згадати? Висаджувати нові дерева, так. Да. Або. Наприклад, ми пишемо. Sorry. Так. Нові дерева. Далі ми можемо змінити. Шрифт і змінити, можливо, на якийсь інший, щось тут нам рекомендують. Ні, можливо, зробити його. Далі можна скористатися функцією перекладача Google перекладача, або спробувати. Коли ви все це зробили, спробувати перекласти. Є мова оригіналу, і мова перекладу, наприклад, англійська. Тут потрібно набрати. Я англійська знаю. Так, англійська. І коли будуть усі ці підписані рамки, то можна натиснути перекласти, застосувати до сторінки, один, до сторінки 2, зробити вибір, застосувати, і автоматично буде переклад. Краще б ще перевірити, якщо хтось розуміє Розумію. англійській мові, то іноді машини добре, але людина краще. Ось, і ще одна така опція. Якщо, наприклад, ви подивилися всі елементи, ви набрали, наприклад, щось пов'язане еко. Я пишу англійською, але система реагує на українську теж. Картки можуть бути різні. Наприклад, екоторбинка. Не знаю, чи вийде щось. Щось таке. Так. Українською, так. Да. Екоторбинка. Бачите, видає. Моє супер, так. Видає. Тобто навіть, дивіться, мені здається, ми ось так ставили, все це зрозуміло, і ми можемо взяти Клас. торбинка сюди. Так, це ми. Можемо цей текст, щоб ми вже нічого не змінювали. Так. Можемо просто його продублювати і вставити екоторбинка. Використовувати екотурбинку. Використовувати, да. І можемо зробити, щоб ми бачили Кінці. опис. І ось буде такий буде напис. Таким чином, тут ми можемо використовувати англійську, українську, але якщо ви не знайшли певної ілюстрації, то ви можете скористатися безкоштовними додатковими сайтами, наприклад, зараз ми подивимося, наприклад, сайт Pixabay. Дивіться, ви вбиваєте Pixabay і вносите тут запит. Так, англійською мовою, наприклад, екологія. І що ми тут бачимо? Піклування.
тварини, рослини. Ось, наприклад, О, так. альтернативні джерела енергії. Да? От на Так. цю фотографію ми бачимо, що тут безкоштовно можна завантажити і зберегти зображення як? Ми зберігаємо зображення і потім переходимо до нашої ресурсу Canva, і нам потрібно оце дерево таке, передані файли, сюди передати файли. Зараз ми знайдемо, де ми тут його завантажили. І ось з'являється та картинка, якої в цій мережі не було, в цьому ресурсі. Ми її беремо, просто підносимо до, і вона стає абсолютно такою, як потрібно за розміром. Можна Супер. написати використання альтернативних джерел енергії. Енергії вітру можна. Або використання Так, енергії. енергії вітру. Англійська. Oh, sorry. Теж можемо зробити трішечки більше. Ось. І таким чином можна далі поділитися, наприклад, поділитися в соціальних мережах. Якщо я можу тут поділитися в Пінтересті, можна в Фейсбук-групі, можна просто надати посилання більше, і можна посилання на шаблон копіювати, і можна передати це посилання, наприклад, вам у телеграм-каналі. І ви Супер. отримуєте вже цей шаблон і можете продовжувати робити або зробити повністю свої картки. Так. Супер. Так, ну ось і можна поділитися в телеграм-каналі. Зараз я це зроблю з телефону, скину вам це посилання. І ви можете відкрити, я думаю, ви можете відкрити цей шаблон на своєму комп'ютері і продовжити або змінити, або продовжити, або почати самостійно. Тож зараз я. Це більше я не працюю, а працюєте ви. І якщо є питання, то задавайте, і щоб наприкінці у нас було готовий якийсь малесенький продукт. Так, дякую, пані Ірина. Отримала посилання. Зараз спробую відкрити і поділитися екраном, що бачимо. Так. Так, о, супер. Є ваш. Так, супер. Ну що, пробую додати свою картинку, так? Так, давайте. Ну, не знаю, можливо, сортувати сміття? Давайте спробуємо. Так, значить, Виходите мені. елементи, да, так, елементи. Пишете тут. Так, до речі, в мене має бути одна картинка. Можу спробувати, як ви минулого разу мене вчили, передані. Можна Подивитися. з Давайте власних. спробуємо так, Супер. а
Якщо ні, якщо будуть, не знаю. Ось О, є у супер. мене. То Це тут ваші дитяча зараз. робота. Так, пробую. Це ваші діти робили. Так, мої учні робили до Дня землі, як потрібно сортувати. Боже, Так. які молодці. І все тут є, і по кольорам розклали, і ще і приклади понаводили. Так, дублювати, правильно? А Ага. якщо да, правильно, да, та супер. Так. Сортує сміття, правильно? Сортувати сміття. Виділяю більш жирним шрифтом. Да. Я то думаю, що там потрібно то екоторбинки, да, що я поставила А там використовувати Використовувати, так. екоторбинки. Дякую. Так, сортувати сміття. Супер. І це проєкт, який діти зробили, авторська фотографія на цих дидактичних картках. Ну, Так, можливо, я не знаю, наступна картинка встановлювати. А можна, давайте просто берегти природу і вставимо ось якийсь будь-який знак на давайте. екологічну Ну, це тему, правда? сортувань, це ресайклінг, цей знак. Берегти природу може дійсно оця рослинка, яку ми захищаємо. Так, можливо, якісь інші будучі, да? Давайте як. Обудемо. Не знаю, можна природа, можна захист природи. Так. Ну, супер. Дивимося, що ми маємо. Оці з коронками, то якщо ми вже вставляємо фотографії, то може краще дійсно фотографії тільки. Так. Такого плану, да? Але вони всі йдуть. Всі вони з коронкою. Так, Це можливо. відео вже. Це Так, вже тоді не відео. знаю. Воно є. Потрібно, можливо, написати просто природа. Прибрати слово захист. Ну, україномовний контент, коли ми задаємо пошук, то можливо Менше, менше, так. да, але можна написати nature. Ось дивимося, що тут надо. Ну, є гарна, тут якраз і водойми. Ой. Та давайте. Так. Так, і подво тоді її. Все. Тут і берегти наші всі ресурси, і повітря, Так. і землю, і захист природи, да? Так, і остання картинка в мене буде на дуже болючу тему. Яку? Відмова від пластикових торбинок. Ага, добре. Тоді ми Або можемо. заборонити використовувати пластикові пакети. Ага, тоді ми можемо тут написати пакет, можливо, або пластик, і потім створити, можливо, закреслити. На ось, Ну, в наприклад, принципі. да. А може заборона пластику? Можливо, давайте спробуємо, Давайте не спробуємо. знаю. Ну, в принципі, ми можемо написати заборонити пластик, бути пластиковий пакет. Це теж надпис є, Можливо. але розуміємо, правильно ж? Може і так. Можливо. Давайте так. Ну, ми можемо навіть не просто пакет, а все може цю картинку. Так. Можливо, цю візьмемо? Давайте. Якщо що, Бо можемо. відмова від пластику взагалі. Відмова від пластику, да. Трішечки поїхала, да, ця картинка, їй нижче потрібно буде. Зараз ми її. Шумати. О, да?
Ну так ніби. І правіше, мені здається. Ось так. О, супер. Так, перевіряємо на відсутність помилок, тому що коли друкуєш, можна не завжди бачити відмова від пластику. Все. Так. Я Ну, задоволена наприклад, роботою. другу сторінку давайте видалимо. Так. Другу сторінку видалимо. Ось цю, так? Да, видалимо. А далі шукаємо додатки. Останні, на останні, останні, остання, да, Так, додатки. бачу. І тут давайте шукати, так, ще нижче. Ще нижче. Ще нижче. Ще? Да. Добре. Кажіть, коли стоп. Не знаю, коли стоп. Переклад, так, а що там ще є? Все. Добре. А давайте спробуємо. Ага, перекладач ми шукали, так? Да. Ми шукали перекладач. Це Google Фото. Там є. Так, добре. То нам потрібно було активувати цю функцію, да? І що там у нас внизу є? Немає поки що додатків. І якщо вниз прокрутити, теж немає. Немає. Добре, а на головну сторінку? Так, ну давайте подивимося, чи спрацює ця функція автоматичного перекладу у нас. Пані Жанна, будь ласка, поділіться своїм екраном. Перепрошую, але чомусь не ділиться екраном. Не можу поділитися. А зараз? Так, можу. Супер. Так. Видно, пані Ірина? Так, я бачу вас, ваш екран. Дивіться, Ось додатки. додатки. І зараз з'явилася ця. Так. Кнопочка перекладач. Ось так, так? Так, натискаємо. Мова оригіналу можна або автоматично, або написати українська. Якщо у нас помилок написано, то він українська. Вже з'явилася, можна натискати. Так. Супер. Переклад англійська. Можемо писати англійська. Так. І сторіночка один. Да, сторінка один. І пробуємо. Так. О. Ось, і зараз тепер у нас дві сторінки. Так. Перша. І Українською. друга. Можна щось так. Найстійний чек. Пані Ірино, дуже вам дякую. Задоволена, щаслива. Можна вчити навіть китайську. Ну, не знаю, тут є китайська чи ні, можна перевірити. Ну, ось такі є опції, такі нові технології дозволяють нам створювати певні дидактичні матеріали. Дякую за ваше питання. Дякую вам, Ірино. Безмежно вдячна. Міцного вам здоров'я, злагоди, миру, за нами перемоги. Так, кожен працює на власному фронті. Дуже дякую, що ми підтримуємо зв'язок. Всього найкращого. Усіх люблю, обіймаю. Все буде Україна. До побачення. До побачення. Дякую.